Українці посадили під жорсткий карантин, але почалося не пов'язано з епідемією коронавірусу. Рік тому проросійські сили, варіанти, провокатори, ведучі СМІ ушували українців, поставили нам на посаду президента маріонетку Кремля і анархію і запроторили українську націю під жорсткий карантин. І ось сьогодні, попри провокації, попри бритню російських і медведчуківських та лапанських ЗМІ, попри непрацюючий громадський транспорт, Київ і вся Україна почали вихід із політичного карантину. Саме сьогодні і влада Зеленського, і олігархи, які ним керують, і весь світ побачили, що справжня думка України і українців – це не від Зеленського, це від громадянського суспільства, від політичної нації, від Майдану. Більшість українців проти російської агресії за територіальну цілісність Крим, Україна, Донбас, Україна і не українським коштом. Більшість українців за НАТО і за ЄС. Більшість українців за українську гуманітарну політику, за українські цінності. Більшість українців проти нової зрадницької, капітулянської і корупційної політики влади. Так, корупційної. Декілька днів тому ми бачили постановочний брифінг тут недалеко, на якому були всі. Невідомо чий агент з флешкою «Гордон», всі медведчуківські канали, Поцюбана, Януковича і Путіна, Шарій. Але там не було низки провідних українських ЗМІ і не було українського народу. Бо якби він був там, ми почули би чіткий вирок, який скажемо сьогодні і його владі, і його призначенням, зокрема корупціонеру і колаборанту Єрмаку. Єрмак, підареш! Єрмак, підареш! Єрмак, підареш! Єрмак, підареш! Прокуратурі, силовим структурам, дозволити заграти всіх учасників сьогоднішньої акції. Це наслідки року Зеленського. Ми не будемо цього терпіти. Ми, як і раніше, відвоюємо і виборемо право на власну гідність і власну державу. Реванш не пройде. Зеленський сьогодні має чітко відчути. Він не заховається за жодними кордонами поліції, за жодними гіппарканами апартаментів. В кращому випадку він буде думати про Росток і точно не про наступний президентський вирок і термін. Ми вже розпочали вихід із політичного карантину. Сьогодні Одеса, Дніпро, усі обласні центри, десятки міст і селищ по всій країні розпочали цей вихід. І ми його закінчимо. Реванш не пройде.